Японську вишню в Ужгороді можна зустріти не тільки на вулицях міста, а й в акваріумі. Ось, до прикладу, у цьому сакура вже відцвіла. Тут автор Михайло Баренблат хотів показати спокій та тишу, тому весь акваріум належить тільки одній барвистій рибці. Зробив його в мінімалістичному стилі, дуже, знаєте, він називається феншуй. Це японський сад каміння, білий пісок, чорний камінь, кожен камушок розташований по законам феншуя, так що це, знаєте, сад для медитації. А от момент, коли японська вишня тільки почне квітнути, показала акваріуміст Наталія Лелекач. У її роботі ледь проглядаються рожеві відтінки квіток сакури. Розповідає, що такий задум з'явився у процесі роботи, адже завжди під час створення підводного світу доводиться імпровізувати. Це складається в одну картинку по ходу роботи, того, що я ніколи, наприклад, не можу собі уявити, як воно вийде в результаті. Завжди воно починається з одної якоїсь ідеї, а закінчується трошечки, але все рівно інакше. Дизайни вже встигли оцінити і відвідувачі. У кожного з'явилася своя улюблена робота. Найбільше сподобався акваріум під номером 10. Там маленькі красиві рибки, які вони дуже боязливі. Просто вони зараз поховалися, але коли вони були спочатку тут, вони дуже енергійно плавали з одного кінця в другий, що дуже необично, як для таких маленьких, інші повільно собі плавають туди-сюди. Мені найбільше сподобався ось цей, я ніколи не бачила засніжену гору в акваріумі, тим паче, щоб там були квіти, ще й сакури, можливо, як у нас в Словаччині, тільки під водою. Тут також гарні сакури. Мені найбільше сподобався третій номер. Так, тут не буде багато сакури, але тут гарно зображена природа, високо в горах, гарні скали та різні рослини. Виставку організували спеціально в сезон цвітіння японської вишні. Серед учасників не тільки закарпатці, а й гості з інших регіонів. Окрім того, посмагатися змогли і діти. Але попри тематику сакури, авторів у польоті фантазії не обмежували. Так бачимо, тут сакура, ми бачимо на лице, що вона є. Тут вона теж так чітко виражена. Тут теж так само. Тут уже можна побачити просто акценти, от там рожеві рослинки, вони теж можуть символізувати сакуру. Так само, тут якийсь акцент маленький. Тобто майже в кожному акваріумі є якийсь акцент, де можна собі уявити, що це ніби сакура. Журі вже обрали три найкращі роботи, але ще троє акваріумістів можуть отримати приз глядацьких симпатій. Для цього потрібно проголосувати за три роботи, які вам сподобалися найбільше.